Сергій, він теж, так само як і Андрій, з'явився майже в один час на дві нашої роботи інформаційне агентство навколо Синього каравану «Інтеркультура», і коли ми підтримали будь-яку таку цікаву ініціативу, тому що на той час ініціатив, власне, було не дуже багато. Коли ми провели, коли ми проголосили рік ініціатив у 2009 році, от тоді я подивився в інтернет і з'явилося десь в десятки разів більше проєктів, які мали в своєму описі, в титульному напису слово «ініціатива». Тобто це був вірний, правильний крок з нашого боку об'явити цей рік ініціатив. І Олександр, пам'ятаю, був Кривенко, зараз він буде теж виступати. І багато тих людей, які тут зараз сидять, теж вони на той час були. І оцей рік ініціатив, він дав дуже велику надію, і він як прорубав вікно в реалізацію наших мрій. Дуже дякую тим людям, які були на початку. І Сергій, будь ласка. Дякую, Володя. Дуже радий сьогодні, що є можливість презентувати наш проєкт і просто розповісти, чим ми займаємось. Може, підніміть руку, взагалі хтось чув про морфактур? Мені цікаво, хтось запитався. Хтось навіть був на нас. Чудово. Мене звати Сергій, я взагалі за освітою психолог, навчався в МВС. Якщо відчути те відчуття, яке в мене було, коли я навчався в МВС, і що я маю бути ще психологом і захищати моральний стан людей, які взагалі роблять вчинки, які не дуже коректні по відношенню до взагалі морального стану людини. Це нонсенс. І тоді я зрозумів, що я взагалі працювати не то, що в мережі МВС і взагалі вся будь-яка система. Я тут навчався на психотерапевта, у нас була одна пара, де нас вчили, яким чином з клієнта здобувати гроші. Такі, що це таке? Я психолог, я маю допомагати людині, а не маю розповідати і маю якимись ніточками вести її людину до того, яким чином взяти з неї гроші за послугу. Тому я вирішив, що послуги, які я буду робити, я не буду робити корисно, а буду робити це для ініціатив, для громадських активістів, які хочуть якимось чином змінювати це середовище, яке навколо них знаходиться. І коли я став веганом, для мене це настільки було зрозуміло, що ця мережа активістів, я познайомився з Олегом, познайомився з іншими багатьма людьми, які займаються діяльністю і мають дуже щирі, дуже цікаві ідеї, які хочуть вони донести до людей. Але люди їх не розуміють, тому просто для цього той досвід, який я мав на той час, який я постійно досконалюю, психологія, спілкування з людьми, я зрозумів, що це дуже корисно в цій сфері. І, наприклад, коли ми постійно приймали участь першого терапевтського кола, я зрозумів, що присутня необхідність людей. Люди постійно зверталися, наприклад, а де вегетаріанцям можна спілкуватися, а де веганам можна там знайти один одного, познайомитися. Тоді ми зрозуміли, що необхідно такий простір створити, в якому можна зібратися людьми, не тільки вегетаріанцям, веганам, сироїдам, а просто людям, які мислять про екологію, про здорове харчування, про не те, що про тварин, які існують навколо нас. І вони є теж частиною цього світу. І, як Олег казав, ми не є антропоцентризм. Тобто ми не є не створіння. Все, що знаходиться на планеті, воно є рівноправне. І те, що сьогодні всі кажуть про переживання, кожен із вашої ініціативи, ви намагались щось робити, намагались, і у вас якась така крива ступенька, яка не дає вам можливість зробити наступний крок вище і вище. І ці емоції, і про те, що пані розповідала про громадські можливість висловлення громадськості, громадське панування. Яким чином ми можемо керувати, не використовуючись безпосередньо керувати, і власне мене не було такої соціальної штуки, що люди мають керуватися лише через органи влади. Я взагалі навіщо керуватися через органи влади, якщо в мене є якесь бажання, я просто лише. Люди забувають те, що за своєю квартирою існує якийсь простір, який теж нам належить.
І, власне, наші ініціативи ми робимо такі проекти, які, по-перше, дозволяють нам усвідомлювати, що все, що навколо, то є теж наше. І все, що ми робимо, нам подобається, коли ми познайомилися з Новою Атлантідою, з адресаточною землю, з Володією, ми зрозуміли, що потрібно робити проекти, які постійно діючі, sustainable. Тобто, якщо ми починаємо робити, у нас зараз мережа кінопоказів запущена, і постійно щотижня можна прийти подивитися екологічний фільм на екологічну тематику, про здоровий спосіб життя дізнатися, що нове. Ті фільми, які не озвучуються, не перекладаються, ми самі перекладаємо, тобто ми народовладдя. Нам потрібен цікавий фільм. Ми, якщо його немає, давайте його знайдемо, знімемо просто. Візьмемо камеру, візьмемо експертів і знімемо цей фільм, бо це все дуже просто. Наразі в нас ще такі великі проєкти, які ми зараз плануємо. Вперше в Україні буде з'їзд захисників прав тварин. Він відбудеться в серпні, в кінці серпня, і туди ми намагаємося зібрати якомога більше експертів, які будуть надихати активістів з усієї України і не тільки. Бо такі пост-СНГ в країнах, я не знаю, якщо може легко дізнає, з таких з'їздів ще не робилося. Також робимо щорічно фестиваль DieFest, як дій, тобто роби якусь дію, і дій DIY, do it yourself, роби це сам. Тобто, якщо тобі потрібно, наприклад, є такий рух і в Росії, і в світі розповсюджений партизанів. Тобто, якщо, наприклад, в парку, ми знаходимо парк, який постійно якісь люди, які надмірно споживають алкогольні напої, ламаються лавочками. А нам потрібно в цьому парку, ми прогулюємо завжди там, або з песиком прогулюємося, просто гуляємо з родиною, з дітьми, ми хочемо на цій лавочці посидіти. А давайте зберемося в неділю, в суботу, у когось є там частинка якоїсь старої шафи, щось. Просто зробимо гарну лавочку, на якій буде зручно сидіти, і ось вона буде лавочка, якою ми володіємо. Тобто це дуже просто зробити. Наприклад, якщо є дитячий садок, і поруч з ним якась насичена траса. І там немає нормального цивілізованого пішохідного переходу. А що, взяти фарбу, поставити саморобний знак, у нас є пішохідний переход, і є випадки такі, що після того, як активісти зробили цей пішохідний перехід, влада тих того чи іншого населеного пункту, треба щось зробити, щоб це було легально. Вони той замалювали поруч за 2 метри, зробили офіційний, поставили офіційний знак. Тобто знак працює, пішохідний перехід працює, машини зупиняються, а ще краще своїми власними силами зробити якийсь цей лежачий поліцейський, який потім забезпечує зниження, 100% зниження швидкості машинами біля цього самого пункту. Ось. Багато чого іншого ми теж робимо, кому цікаво, постійно ходимо щорічно в походи, милуємось Карпатами, Кримом милуємось. Цього року нам пощастило побачити карпатську саламандру. Це просто неперевершено, що саламандра – це настільки гарна тварина, що вона дозволяє бачити себе. Вона не лякається людей, шкода, що вона може бути вимираючим видом, але саламандра, вона всюди знайде шлях, і ми всі всюди знайдемо шлях, оскільки разом ми об'єднуємось і робимо все разом. Дякую. Якщо вам цікаво, сайт moclub.org.ua.